товщиномір GM200, призначений для точного визначення товщини шару фарби на металі автомобіля. За допомогою цього приладу ви зможете оперативно оцінити стан автомобіля, а також якість виконання лакофарбових робіт. Вимірює у міліметрах та міл, тобто тисячні долі дюйму. Має три режими вимірювання – одиничний, постійний та диференційний. В комплект поставки входить калібрувальна пластина, калібрувальні плівки із відомою товщиною, елементи живлення та інструкція. Прилад показує непогану точність на калібрувальних пластинах. Час від часу прилад необхідно калібрувати. Для здійснення цієї процедури ми підготували прилад, калібрувальну пластину та калібрувальні плівки. Для входу в режим калібрування при вимкнутому приладі затискаємо кнопку Mode та натискаємо кнопку Power. Прилад готовий до калібрування. Тепер акуратно натискаємо датчиком на калібрувальну пластину. Після цього ми повинні відкалібрувати прилад по усім калібрувальним плівкам, починаючи з найменшого номіналу. Після того, як прилад відкалібрується, він автоматично вимкнеться. Тепер ми знову можемо приступати до вимірювань.